музика – це терапія від всіх хвороб. Вона лікує душу і тіло. Саме з такою метою – лікувати музикою – 14 вересня до Кременчука приїхав відомий український піаніст та композитор Євген Хмара. Євгена Хмару ми разом із моїми колегами запросили до Кременчука. Разом організовували його приїзд і виступ. Я думаю, що ми будемо продовжувати таке робити і запрошувати видатних українців підтримувати наших військових. Почути мелодії у його виконання і його авторства – це і для мене, і для всіх кременчужан – це хороша можливість. Тому я особисто дякую йому за те, що він таке робить, те, що він підтримує наших військових, за те, що він збирає кошти на благодійні та і допомагає нашій перемозі. Місія піаніста важлива – допомагати пораненим військовим. Його стихія – музика, і він наповнює нею всіх і все навколо. 8 років я проводжу концерти у форматі музичної терапії для особливих дітей. І з перших концертів я бачив фантастичні реакції на те, як реагують діти на музику. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дуже багато хлопців та дівчат ПТСР, які сьогодні потребують реабілітацію. Це для нас, для українців, це звучить трошки езотерично. Я говорю правду, я відчуваю, як це там музикотерапія, це щось незрозуміле. Але це абсолютно діюча практика, яку я роблю багато років, але просто переключився зараз з дітей на військових. Музикант дуже багато вкладає у те, аби Україна якомога швидше перемогла та розвивалася надалі. Євген дуже тепло відгукується про Кременчук та Україну в цілому. Я люблю це місто, я люблю гуляти в парку біля Дніпра, це широченний Дніпро, коротше, я тут кайфую. Глибина, яка є в кожному з нас, бо ми пережили Голодомор, ми пережили війни, ми зараз переживаємо війну. І все це створює, знаєте, розширює оцей потік, канал. Ми сьогодні воюємо за нашу мову, за самоідентифікацію, за віру в те, що ми не третій сорт, а перший сорт. Ми воюємо за те, щоб наше наступне покоління було, отримало від нас цю ширину і стало сучасним. І перебудовувала весь світ. Я дійсно, я дуже щиро вірю, що ця аграрна, унікальна, талановита країна буде лідируючою країною мінімум в Європі. Розповів митець і про свою місію та поділився порадами з усіма, хто боїться почати створювати своє. Я вважаю, що інструментальна музика – це певний базис нашої культури. Тому, якщо говорити глобально про місію, то так, це моя місія. Я хочу їздити містами, грати цю авторську інструментальну музику. Якщо вона почала збирати зали, це означає, що ще це комусь потрібно. Раз це комусь потрібно, ми готові змінюватись і рухатись далі. Перерізати оцю, знаєте, пуповину Радянського Союзу, бо саме звідти йде оця невпевненість, оця ущербність, що ми не такі, ми під кимось, та в Москві там краще, ми тут скромненько. Ні, все це неправда, ми сьогодні це бачимо, потрібно це пережити і усвідомити. Віра в себе. Віра, знаєте, як сьогодні я казав, що кожен – це Всесвіт. Так і є. Послухати магічну музику у виконанні всесвітньо відомого Євгена Хмари зібралось чимало людей. Їхні емоції цілком відповідають тій музиці, яку вони почули. Радості. Чуть-чуть забуваєш там, де ти був. Дуже так спокійно, все добре. Дуже сподобалась талановита людина. Дай Бог йому здоров'я. І хай радує нас, українців, творчістю. Рухаємось усі разом до перемоги та підтримуємо один одного. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.